До Закарпаття надійшла чергова жахлива звістка про загибель військовослужбовця Збройних сил України – старшого солдата Василя Капчука. Йому був лише 31 рік. Про це йдеться у повідомленні Рахівської міської ради. Василь Капчук народився в селі Чорна Тиса Рахівського району. Загинув 12 вересня 2022 року у районі населеного пункту Майорськ Донецької області. Гідно виконуючи свій військовий обов'язок, стримуючи збройну агресію Російської Федерації. У чоловіка залишилася дружина, 6-річна донечка та 2-річний син. Ще один український захисник Богдан Павлючок загинув, захищаючи рідну землю від російського агресора. Солдат-кулеметник стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти, військової частини А4221. Павлючок Богдан Степанович народився 7 березня 1987 року та проживав у селі Чорна Тиса Ясінянської громади. Загинув під час виконання бойового завдання в Херсонській області. Схиляємо голови перед всіма полеглими захисниками батьківщини, які ціною власного життя відстоювали нашу честь і свободу, можливість жити у вільній та незалежній країні. Вічна слава героям!